Європарламентарі не приховують, шкодують, що українська влада передумала підписувати угоду про асоціацію, згадують про Євромайдан у Києві і переконують, двері для України і надалі відчинені. Європейський Союз готовий відновити підготовку до підписання угоди про асоціацію, як тільки Україна буде готова відновити свій рух у бік політичної асоціації та економічної інтеграції. Представники Європарламенту певні, підписувати угоду Україна розхотіла через тиск Росії. І тепер на Заході подумають, як підтримати Євромайдан. Але я сподіваюся, що це не кінець історії. У мене немає жодних сумнівів, що двері біля України залишаться відчиненими. Це необхідно заради тієї молоді, яка сьогодні демонструє свою прихильність європейській перспективі країни. Ми повинні враховувати їх надії, щоб у них була можливість досягти того, чого вони хочуть. Як? Ми повинні тепер подумати та виробити стратегію. Єврокомісар Штефан Фіоле здивований сумою, яку озвучив офіційний Київ, як компенсацію від російських втрат для підписання угоди про асоціацію з ЄС. За словами Фіоле, сума в 160 мільярдів доларів, яку раніше називали Азаров і Янукович, для модернізації української економіки непропорційна і не заслуговує жодної довіри. А Пет Кокс наголосив, якщо Україна не поставить під договором підпису цього року, то наступного на успіх навряд ряд чи слід розраховувати. Українці влаштували Євромайдан у Вільнюсі. На вулиці вийшли українці, які живуть тут, та ті, які приїхали сюди на саміт Східного партнерства. На акції є й українці з сусідніх держав. На площі вони співали пісні рідною мовою і закликали підписати угоду про асоціацію з ЄС. В першу чергу хочемо показати підтримку тим своїм друзям і рідним, які зараз на майданах в Україні мерзнуть і голодають. Ми є українці з Польщі, ми, може, були завжди при державі Польській, а ми завжди почувалися українцями. Важливо сьогодні і засвідчити свою ідентичність тут, серед тих представників європейських держав. І ми хочемо також підкреслити, що ми є Європа. Символічне підписання угоди про асоціацію підписали громадські активісти у Вільнюсі. На вулиці міста вийшли українці, які мешкають у Литві та інших країнах. Із собою принесли метрову ручку, яку спеціально зробили до самі. За 3 місяці до початку Вільнюського саміту з журналістами, з активістами розпочали кампанію підпису ЄС. Ми по цілій Україні збирали ручки у звичайних людей. Тим самим ми хотіли донести до людей, що є така угода, чому вона важлива, і надихнути нашого президента на підписання угоди. Так, тут є різні креативні ідеї, як це донести. Можливо, комусь це здасться наївним, але це лише ще одне підтвердження, що люди шукають всіх можливих способів донести до уряду. Наш меседж, що ми вимагаємо не відкладати угоду, а підписати його тут, у Вільнюсі. Вже у п'ятницю на саміті чекають президента Януковича.